Христина грає на скрипці 5 років. Каже, скрипку обрала випадково, але як тільки взяла її в руки, зрозуміла, що це інструмент для неї. Участь у конкурсі дівчина бере 4-й рік поспіль і щороку займає 3-ті місця. Цьогоріч Христина налаштована на перемогу. Я почала займатися на скрипці, я навіть не підозрювала того, що я записалася на скрипку. І моя мама була в шоці, коли дізналася. Я взагалі хотіла на фортепіано, але потім я як записалася, я хотіла музичну школу. Все. Мені було неважливо, на який інструмент, але потім, коли я почала займатися на скрипці, я почала дуже сильно любити цей інструмент. А Катерина навчилась грати на скрипці самостійно. Лише після цього записалась до музичної школи. Скрипка для неї не просто хобі. Дівчина мріє про кар'єру музиканта. Перемога у конкурсі для Каті не головне. Юна скрипалька просто рада можливості продемонструвати свої вміння. У мене старша сестра пішла раніше на фортепіано. Потім її подружка пішла на скрипку. І я їздила весь час музично, слухала, коли на скрипці її подружка грала. І мені дуже сподобалось. Я взяла скрипку і грала те саме, що її подружка. І на другий рік я записалась музично, і я мрію поступити в музичне училище і бути музикантом. Віолета – одна із наймолодших учасниць конкурсу. Скрипальці лише 8, займається музикою із 5 років. Дівчинка наполегливо готувалась до виступу, переконана, отримує призове місце. Я побачила, що скрипка – це королева музики. Довго готувалась до конкурсу і готувала концерт і все. Знана тернопільська піаністка, дружина Ярослава Теленка, Габріела Теленко – одна із засновників конкурсу. Каже, рівень майстерності учасників достатній, проте не надто високий. Піаністку засмучує, що підготовка музикантів щороку слабша. Однак, зазначає, наполегливість юних скрипалів та їхня любов до музики тішить. У мене дуже добре враження і дуже рада, що вчителі стараються підготувати учнів і учні приймають участь. Потрібні кращі умови для навчання, щоб було більше розуміння батьків, що це потрібна справа. Мені здається, що це власне в сім'ї не дуже добре відноситься до того, як діти займаються. Взагалі саме відношення до музики, мені здається, що в нас не дуже на високому рівні. Переможцем конкурсу у молодшій групі став Сокальський Олександр. У старшій перше місце розділили Анастасія Черняк і Остап Козира. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.